Відеокамери будуть встановлені в місцях скупчення людей, раз, в місцях проведення масових заходів, два, при в'їздах і виїздах, три, для того, щоб працювати над профілактикою, над запобіганням вчинення, в першу чергу, терористичних актів, диверсійних проявів, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, незаконних заволодінь транспортними засобами. На систему спостереження з міського бюджету виділили 2 мільйони 440 тисяч гривень. Найдорожче, за словами самих правоохоронців, це сервер. Тому на першому етапі планують встановити 29 відеокамер, а з часом сподіваються збільшити кількість приладів до 100. Ці відеокамери – можливість розпізнавання номерних знаків, можливість при наближення, відближення фокусування. Фокус. І тому у нас буде набагато більше можливостей при вчиненні незаконних заволодінь транспортними засобами, крадіжками, розбійними нападами. Ми можемо ввести номер автомобіля, який нас цікавить, і зразу будемо мати детальну інформацію, коли ця машина в'їжджала, виїжджала і в якій годині перетинала ту чи іншу вулицю. До слова, така система відеоспостереження вже працює в Кам'янці-Подільському. Наступного ж тижня 26 відеокамер встановлять в Шепетівці.